5 апреля мы резко собрались, так как было объявлено всеобщая эвакуация громадян с Донецкой области, и выехали. Дуже было складно добраться, добирались несколько суток, были даже большие пробки на блокпостах, або выезжало дуже много людей. Немає даної продукції, не представлена в такому широкому асортименті. Та вирішив торгувати квітами та декоративними садовими фігурами, декоративними рослинами отечественного національного производителя. Поэтому тим самим ми підтримуємо рідне місто, рідну страну, продаючи наші товари. Він такий же гарний, як наша країна, такий же світлий, такий же сонячний і такий же радісний, як наші люди.